Мы вынесли ще одну стіну. У нас попереду серйозне розширення, яке вже забрало багато зусиль, а забере ще більше. Postman оновлює бренд. Тепер ми 10X Agency. Це означає, що мислить треба не дворічним, не двократним темпом зростання, як цього року, а десятикратними темпами. Тому ми відповідаємо на виклики наших клієнтів, які стають глобальними. Буковель іде в Європу, розвиває австрійський курорт Земерінг і претендує на позицію глобальної компанії. Екстрім стайл переходить до лідерства лідируючих світових брендів Specialized, Oldo, Dakine і інші на українському ринку. Нова пошта йде в світ. Live захоплює корпоративний сегмент. Google зростає в 10 разів щороку в світі і в Україні. Це буде ще більше зростання. Тому нам нічого не залишається, як відповідати цим викликам. Від сьогодні ми, 10X Agency, запрошуємо до себе 10X People, людей, готових зростати десятикратними темпами, клієнтів, готових до таких темпів розвитку, які мають такі амбіції, партнерів, які мислять 10X. Для інших ми будемо нести 10X вірус у вигляді освітніх програм, таких прививок, ін'єкцій всередину компанії, щоб ці ін'єкції спричиняли незворотні прискорюючі процеси і все більше українських брендів долучалося, і міжнародних, до 10X концепції. Більше незабаром 10X вперед, Postman ребрендується в жовте. Поїхали!